Чула вже з колегами, які останній тиждень розпитували про цей вебінар, чому саме кейси? Були такі коментарі, чому саме кейси. Ну, передусім тому, що ми з вами викладачі. Ми з вами науковці дуже добре розуміємо, що на прикладі е, конкретних ситуацій легше виокремити закономірність, особливо для тих осіб, для тих людей, які власне. Не завжди в темі і в матеріалі. І ми можемо з вами почати з одного важливого спостереження. Шановні колеги, ви знаєте, що в українському суспільстві, передусім, завжди були дві теми, з яких всі фахівці. На жаль, під час війни додалися і воєнні дії, але до того ми з вами мали два питання: охорона здоров'я і освіта. От в цьому в нас зналися чудово абсолютно всі. Так. А тепер у нас додалась третя тема академічний плагіат. Тут, правда, кількість обмежена певною мірою знавців, але їх твердження від того не стали менш категоричними і коментарі, що особливо стосуються соціальних мереж, не стали менш суперечливими. Тому ми сьогодні з вами. Будемо робити те, що роблять ці науковці. Так? Чим, науковець відрізняється від представників інших спеціальностей іншого фаху. Науковець це людина, яка чогось не знає, сказав один чудовий київський письменник Володимир Кисельов. А оскільки науковець чогось не знає, він ще хоче про це дізнатися. Йому просто спокою немає ніякого. Тому ми з вами. Пригадаємо і нормативну базу, пригадаємо і процедури Національного агентства, пройдемося по кількох цікавих кейсах, що ж там відбувалося насправді з цими кейсами, і чому рішення були саме такими, чому хід цих кейсів був саме такий. Передусім, хочу звернути вашу увагу на нормативну базу, якою керується. Національне агентство, якою керується керуються всі люди дотичні до академічної діяльності в питаннях, пов'язаних з забезпеченням академічної доброчесності. Це закон України про освіту, де це вперше було нормовано. Це закон України про вищу освіту, коли були, куди були внесені відповідні зміни. Це порядок присудження позбавлення наукового ступеня доктор наук у Міністерства освіти і науки. Затверджений, ухвалений наприкінці 2021 року, це перед самим повномасштабним вторгненням затверджений порядок присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи. І от колеги дорогі, це 15 лютого 2022 року ухвалений документ. Зрештою, не менш важливий, хоча більш з формального боку, з процедурного боку, важливий документ, документ національного агентства, порядок розгляду скарг повідомлень щодо фактів академічного плагіату, фабрикації, фальсифікації, Таких порядків було два: один був безпосередньою реакцією на порядок присудження. І позбавлення 22 року, тобто національне агентство мало розуміти, за яким порядком розглядається скарги, що, куди, який документ кладеться, в яку кубку, яка людина спеціально навчена, спеціально зобов'язана, робить які рухи. Звичайно ж, ми з вами часто оперуємо поняттям академічна доброчесність, і надзвичайно важливо тут усвідомлювати, в чому специфіка цього поняття. Академічна доброчесність – сукупність етичних принципів та визначених законом правил. Отже, ми бачимо одразу поняття моральне і поняття юридичне, та? якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових творчих досягнень. Бачимо ще одну важливу моральну категорію: категорію довіри, яку мають забезпечувати ці самі правила і ці самі принципи. І звідси йдуть і ті моменти, які цю саму академічну доброчесність порушують. Тут важливо диференціювати диференціювати плагіат в категоріях. Авторського права, яке що було зафіксовано в законі України про авторське право і суміжні права, і в цьому випадку це власне оприлюднення, опублікування повністю або частково чужого твору під іменем особи, яка не є автором. Тобто це, по суті, порушення юридичної категорії. Тут. Про мораль, як ви бачите, не йдеться. Про науку, про освіту, про викладання та навчання, не йдеться. Натомість, схожий підхід, але геть не схожий, якщо уважно вчитатися, стосується закону України про освіту, як закон України про освіту трактує академічний прогляд, це вже йдеться про результати. Результати, які Отримані іншою особою, частково або повністю, відтворення опублікованих раніше текстів інших авторів без зазначення авторства. І тут одразу виникає цілий ряд питань. Що такі результати власного дослідження? Чи це дисертація, чи це монографія, чи це стаття. Опубліковані тексти. Де вони опубліковані? На сайті. в Спеціалізованому виданні, фаховому виданні. і питань багато. А от як на них відповідати про це ми спробуємо поговорити наприкінці нашої з вами бесіди? Як говорить знов таки закон про освіту, видами порушення академічної доброчесності є не лише плагіат, їх є чимало, всі вони мають свою специфіку. Я навела лише кілька. Деякі з них вельми суперечливі, зокрема, категорія самоплагіату, тому що в окремих надто суворих закладах вищої освіти, наукових установах е, намагалися за самоплагіат видати будь-що, наприклад, ти щось винайшов, це описав, потім звертаєш увагу на цю категорію в наступних дослідженнях, інкринувався самоплагіат. Тут йдеться про те, що. Класичний самоплагіат, і я думаю, що в законі про академічну доброчесність, коли він буде ухвалений, ця категорія буде конкретизована. Те, що вважається насправді самоплагіатом, коли людина ті свої досягнення, які були раніше, просто потім повторює дещо видозмінивши. Очевидно, йдеться про використання. Без що Я це вже досліджував, я на це вже звертав увагу раніше в певних матеріалах. І тут, доречно, цілком питають аспіранти, докторанти. Так це ж мій власний матеріал. Так, власний, абсолютно справедливо, просто варто згадувати, що це було опубліковано рік, два, п'ять, десять раніше. Досить складно доводиться фабрикація і фальсифікація. Це коли результати, по суті, вигадуються, спотворюються, видозмінюються. Реально важко. Тут це можуть зробити належним чином лише фахівці. Зумисне показую, що і інші види недоброчесності, що впливають на результати освітньої діяльності, також можуть бути. Висвітлені як порушення академічної доброчесності. Щодо діяльності національного агентства. Можливо, хтось із вас довчав нормативні документи, яким керується Національне агентство, можливо, хтось із вас, бо в нас іноді зацікавлені особи, заходять за посиланням на засідання комітету з етики, мушу вам сказати, що діяльність комітету з етики ділиться на два етапи: до порядку розгляду скарги і після порядку розгляду скарги. До порядку розгляду скарги, Комітет власне небагато разів збирався, небагато разів. Свої результати виносив, свої рішення виносив на розгляд національного агентства, оскільки не було порядку розгляду скарг, не було порядку, що стосується вже на рівні законодавства Міністерства освіти і науки щодо доктора наук, не було порядку, що стосується ПІТІ. Тобто, фактично, комітет був без інструментарію. Як ви розумієте, без інструментарію працювати неможливо. І лише власне 22, 23 двадцять рік і вже частково 24 –– це упорядкована діяльність комітету, яка від цього легше не стала. Правда ж? Ну, є в нас така манера звинувачувати не процедури, а людей, не шукати вирішення проблеми, а надавати дещо, надавати дещо інших коментарів. У нас є наступні етапи процедури національного агентства. Передусім находить, надходить скарг. Находить скарги, що такі то диссертації, є плагіат, до скарги додаються належні документи, обов'язково контактне заявника, обов'язково порівняльна таблицю з відповідними посиланнями, де ж те джерело, з якого запозичено, до якого запозичено. І спочатку скарга перевіряється на відповідність формальним вимогам. Чому? Тобто тут одразу виникають питання, чому? що ж це таке формальне вимоги? Яке ж це неподобство? Там плагіат вже треба брати в роботу, викривати тих людей, які щось когось запозичили. Ні. Ми розуміємо з вами, про це я буду говорити, це буде стосуватися матеріалів наступного слайду, колеги дорогі. Е, є ще такий складний етап діяльності комітету з етики, національного агентства, як судові. І тут все має бути до того зроблено правильно, максимально правильно, максимально процедурно чітко. Інакше ми виглядаємо, вибачте, як творчий гурток, а не, власне, як серйозна офіційна установа, беручи до уваги наші, наші непрості історії, наші непрості кейси, про які я далі буду говорити. Скаргу перевірили, знаю все гаразд. Скаржник попрацював належно, сумлінно, ми не говоримо про мотивацію, ми говоримо про формальні сторону. І скарга могла бути прийнята до розгляду комітетом з такі, могла бути не прийнята, якщо там якісь порушення у оформленні були знайдені. Дуже часто потім скаржник бере до уваги це зауваження, переоформляє скаргу, і таким чином скарга. Заходить в другий, вже ухвалюється її прийняття до розгляду. Тут відбувається найскладніший етап повірте. Або спробуйте це зробити колись самостійно. Перевіряється перше, те, що прислав чи релевантні джерела, чи все відбувається добре, От в тому плані, вже в змістовому, вже тут глибше дивимося. І е, далі перевіряються. Той текст, академічний, власний текст, який, щодо якого є звинувачення. Тут ми зразу, іноді колеги забувають: ось комітет зе таки ухвалює рішення про наявність плагіату. Ну, комітет зе таки міг би ухвалити відсутності плагіату і рішення про відсутність плагіату, якби було доведено зворотно. Відбувається. Аналіз матеріалу, коли іноді з 18 сторінок таблиці, яка в заяві скаржника, з'являється кілька сотень сторінок ретельно опрацьованого матеріалу через електронні ресурси, виявлення текстових збігів через візуальний аналіз. Тому що завжди ми на своїх зустрічах говоримо. У нас, в принципі, не може бути автоматизовано встановлено. колег. Завжди треба дивитися, треба читати. Ну і на етапі прийняття до розгляду на всіх оцих важливих етапах, що є в комітеті не менш значуща особа, це доповідач, який потім отримує весь пакет документів, вже аналізує відповідно до. Тих особливостей можуть бути там перекладені джерела, можуть бути джерела просто повністю збігатися, можуть бути повністю, наприклад, перекопійовані графіки, схеми, результати експериментів, про це теж пізніше трошки скажу. І от коли нарешті гарно попрацював відповідний профільний відділ секретаріату, коли гарно вже попрацював доповідач, є проект рішення, є ви Виступ доповідача, то ми бачимо, що є можливість скликати комітет, комітет заздалегідь має надіслати запрошення людині, на яку особі на яку поскаржилися, Буває, е, прибуває сама особа на засідання, прибуває скаржник, хтось підключається до засідання, і тут комітет йде чітко за процедурою, доповідач виголошує. Свої матеріали, до того члени комітету ознайомлюються з цими матеріалами, тому що ти дуже швидко цього не зробиш. Це очевидно, це треба вдумуватися. Бувають якісь моменти, дещо пов'язані не стільки з текстовим запозиченням безналежних посилань, скільки там з констатуванням е якихось загальноприйнятих моментів науці, тоді вони. Перед засіданням агентства вилучаються у нас з порівняльної таблиці, тобто роботи от тієї роботи, яка є марудна, попідка, ретельна, її надзвичайно багато. І на комітеті затики може бути, як я вже сказала, ухвалення рішення про виявлення дисертації, плагіату або про невиявлення. Якщо виявлена, Дисертації доктора, або ще досі в нас стежиться часом і на кандидатів ну, то Тут звертаються власне національне агентство до Міністерства освіти і науки з матеріалами, з клопотанням про позбавлення особи відповідного наукового ступеня щодо PHD шлях значно коротший. І після. Рішення Національного агентства за наслідками рішення комітету вже далі працює Міністерство освіти і науки і національне агентство і Міністерство можуть залучати експертів, можуть вивчати матеріали додатково, Міністерство освіти може підтримувати, не підтримувати це клопотання. Проте, а от про про те, поговоримо на наступному слайді. От, колеги дорогі, зверніть увагу на. Начебто невелику, але дуже серйозно враховуючи обсяг робіт статистику. Всього за оці, оцей невеличкий проміжок по суті часу, менше двох років, надійшло 44 скарги. З них частина була повернута без розгляду, причому частина, те, що я вам і сказала, зайшло знову. Ухвалено було дев'ять рішень про глодіат. Міністерство освіти, науки позбавило наукового ступеня трьох осіб, одного доктора, двох кандидатів. Особливо широку громадськість цікавить питання щодо зупинки судами скарг. І доводилось і мені чути, і колеги дуже беруть до серця, рука тянеться до корволола. Що ж таке, чого ж відбувається зупинка з судами? Це ж національне агентство це така болісна фраза, абсолютно некоректна, насправді. Національне агентство програє всі суди. Власне, процеси йдуть. Все нелегко встановлюється на різних етапах, тому що у нас якось так. Апелюють, як правило, представники осіб, на яких була подана скарга, чи самі особи, на яких подана скарга, апелюють до двох речей переважно до порушення процедури розгляду скарги. Тут, тут може підпис не той, може документ не той. І порушення законодавчої бази Ну, щодо порушення законодавчої бази, оскільки це, про це трошки пізніше розкажу детальніше, оскільки в нас достатньо суперечлива законодавча база на різних етапах розвитку нашої з вами академічної діяльності, то тут взаємосуперечливість цю можна і використати. І тому о, претензії позивачів найрізноманітніші, ухвали суду найрізноманітніші щодо. Того, які рішення ухвалюються судом, то, то, то по-всякому, да? або заборона вчинення дії щодо цієї скарги, або заборона розглядати комітетом. А якщо комітет вже розглянув, таке бувало в нашій практиці, то що тоді з цим робити? Розглянув, розглянув, вже заборонити, в принципі, не можна. Тому відбуваються найрізноманітніші, най, найдивніші речі у зв'язку з цим. Щодо процедурних моментів, виникають дивні достатньо колізії, я спробую на кейсах це прокоментувати. Один з перших наших кейсів ще в доісторичний період, коли головою національного агентства і головою комітету етики був Сергій Квіт, було все-таки розглянуто такі. Кілька таких досить гучних кейсів, і тут я одразу, як вступ, як таку інтродукцію до кейсів, хочу зауважити, про це всі знають. От буквально днями, мені здається, сьогодні чи вчора вийшла в освіті стаття на цю тему Сергія Захаріна, щоб не перетворилася боротьба з академічною недоброчесністю на академічну інквізицію, мушу сказати, що це питання до скаржників. Тобто знов. Комітет з етики, всі ж люди з освіти, люди з освіти, люди з науки. І всі ми розуміємо, що на пересічного громадянина чомусь нам нас не скаржаться. Хай не образиться жоден професор і, і доцент на мене, я також і той, хто отримав недавно PhD. От чомусь, слава Богу, зрештою на них не скаржаться, що в них дисертації щось не так. Чому слава Богу, тому що комітет зетики тоді б не кожен тиждень засідав, а кожен день з й до ночі. Да, скаржаться на осіб, які мають медійний статус, які мають політичну вагу. Отак чомусь скаржаться. Дивно, правда? Ну, тому що знову таки боротьба за академічною доброчесністю, на жаль, часом перетворюється на інструмент того, чого б нам точно не хотілося. От нам би хотілося займатися власне, нашою безпосередньою діяльністю. Як пократи? Не якогось як покарати, Як реально. Здійснюють свідомісні зміни, ментальні зміни, щоб не хотілося студентам списувати, хотілося вчитися самостійно, щоб не хотілося аспірантам використовувати чиїсь інші дослідження і так, далі, і так далі. Тому наш перший кейс, прізвища, не називаю вони впізнавані і коли вже був міністр, якого звинувачували в плагіаті доктор економічних наук, то комітет з етики, ну, по-хорошому. Мав би й не розглядати, не маючи порядку на той момент цю справу, але були заяви, були виявлені тексти запозичення, факт плагіату був комітетом за таки встановлений. В результаті вкотре національне агентство стало заручником складного конфлікту, достатньо, що цікаво в цьому кейсі. Не те, що хтось щось гучно заявляв в соцмережах. Тут цікаві речі, якими ми щоправда не дуже часто користувалися, але як на мене, вони досить показують. Перше, це те, що національне агентство звернулося до іноземних експертів. У нас мудрі іноземні експерти з великим досвідом, просто з'ясування перше правомочності на той момент комітету за етики розгляду, в принципі. Поскільки у е світовому академічному освітньому просторі досить нетерпово ставляться до розмаїтих проявів академічної недоброчесності, то іноземні експерти підтримали в цьому питанні національного генства. Е також була дуже дивна історія, коли е Цілі університети, вчені ради університетів виступали на підтримку, особи на якої була подана скарга. Це правда нас здивувало, оскільки тут не було підстав думати, що якщо хтось про щось напише, це щось мені нагадувало якісь такі попередні часи до незалежності України, коли хтось когось колективно засуджує. Правда, дивно виглядала. Ну, Саме з цього кейсу виникла одна дуже печальна практика. Чомусь представники? Я навіть не кажу про людей, на яких скаржаться. У мене враження, що це люди достатньо зайняті політичною, адміністративною і іншими видами діяльності. Переважно більше з них якось на себе дивні речі не, не тягла, так би мовити. А от представники. Цих осіб чомусь вирішували, що якщо дуже сильно я перепрошую за слен, наїхати на національне агентство, тоді національне агентство різко злякається і не буде розглядати цієї справи. І кудись плагіат зникне з цієї роботи. Чомусь плагіат після того, як відбувалися атаки, не зникав, і чомусь справи розглядались далі. Причина дуже проста, друзі. Причина дуже проста: є процедура. Є нормативна документація, є вимоги, є повноваження національного агентства, визначені законом про вищу освіту. Ми працюємо так, як від нас це вимагає закон, так як вибудовано в тих документах, про які я згадувала відповідно до слайду Так? Наступна річ тут вже колізія зовсім була специфічна з кількох причин. Тут же, оскільки ми десь когось розглянули, в медійному просторі це було так дуже широко поширено, це якраз особливості, це якраз медійність, що у нас у голови на той момент національне агентство в дисертації плагіат. І тут ти, як член комітету з етики, читаєш заяву і враження, що скаржники в нас не володіють відповідною термінологією, геть зовсім. І похибки, абсолютно формальні, щодо оформлення докторської монографії, тематики статей, автореферату, були трактовані як плагіат. Це порушення формальних норм. Десь там щось в оформленні список публікацій, десь там щось в кількості якісь там десяткові дроби в кількості сторінок. І це виявляється на той, з позиції з було порушення академічної доброчесності. В Принципі, непросто було Національному агентству визначити, що ж далі робити, да? тому що голова комітету зетики ананіска. Ну, звинувачення, забігаючи вперед, як ви бачите, слайди було спростовано, тому що це, це геть не плагіат, і це питання до спеціалізованої ради, чому вони з якимись там бложками прийняли. Роботу до захисту. Тому Національного агентство пішло на такий достатньо простий крок: створило робочу групу. Робоча група проаналізувала скаргу. Там не було представників адміністрації Національного агентства, щоб це не виглядало конфлікт інтересів. Ну, скажу так, просто не було. Наступний кейс, ще складніший: отут вже після порядку. Тут же все по закону. Ці ті порядки, три штуки, які належать, були ухвалені міністерством, Кабміном постановою національним агентством. І тут вже нам було зрозуміло формально, але ми ще вчилися насправді. І ось тут була. Розлога, скарга від кількох осіб про наявність плагіату, про звинувачення фальсифікації фабрикації. Ну, вражає обсяг порівняльної таблиці 88 сторінок. Ясно, що це докторське запозичення з 18 джерел. Зрештою, національне агентство розглянуло, факт плагіату встановило. Але дискусії точаться далі. Причому, що цікаво, що тут такі якимось. Е Способом багатовекторним хочуться дискусії. Не про те, хто кращий науковець, не стільки про те, що це все-таки недоброчесність і фабрикація, тобто вони. Доводилися на рівні скарги, але потім якась йшла така от бурхлива медіа, війна з усіма людьми причетними до цього захисту. І це насправді дуже прикро. Національне агенство тут також зверталося до експертів, зверталося до наукових установ. Наукові установи дали достатньо складні для інтерпретації висновки, і тому пішли от суто. Прямим процедурним шляхом. Є плагіат, є. Довести фальсифікацію фабрикацію можна складно, тому що методологія вирахування, вирахування жертв голодомору, в принципі, така достатньо вузько-спеціальна тема. А е, комітет етики подивився, власне, на текстові запозичення без належних посилань. Тому факт плагіату був встановлений. Кейс наступний. Е, цей кейс чому був мною обраний, колеги дорогі? дуже... З дуже дуже простої причини, тому що тут якраз суті адміністративні були вибори в медичному університеті, надійшла скарга на кандидатку, відбулася судова заборона, яка була потрактована особою, на яка яку подавалася скарга як повна перемога і торжество справедливості. Ми вкотре, ми, знаєте, у нас робота така в комітеті з етики дивуватися. От Ми тільки займаємося, що дивуємося людям насправді, не тільки встановлюємо факт Плагіата, це у нас публічний продукт встановлення факту Плагіата, що люди чомусь вважають, що це от національне агентство когось переслідує, щось таке от витворяє страшне і дивне. Ми йдемо за закон. ми йдемо за процедурою. Розглянули скаргу, подивилися. Запозичені, не лише тексти, запозичені результати дослідження. Тут я обіцяла вам сказати щодо прикрості ситуації недоброчесності в медичних дисертаціях. Це в нас було ще й те, що я, вибачте, вже назвала доісторичним періодом. коли... Запозичувалися відеооперації, фотографії органів вражені певною хворобою, так далі, і так далі. Це трошечки нас, як потенційних або досвідчених пацієнтів, лякає, що такі дослідження виявляється, бувають в медицині, і на жаль. Ми маємо з цим справу і працюємо з цим комітетом з етики. Ну і зрештою, один з найболючіших наших дуже дуже свіжих кейсів, коли ну, от національна агенція, і до цього теж є претензії, претензії є до всього, все нормально. Хто працює до того, є претензії. Це практика така в нашій діяльності. Коли особа, на яку була скарга, кілька разів зверталася з тим, щоб відтермінувати. Засідання, якось ми так як, йшли на зустріч, бо людина ж має право на захист, ознайомитися з матеріалами, бути присутнім. Ну, в цей час людина готувала медійні атаки, атаки на окремих членів комітету зедики. Це було цікаво, враховуючи 59 сторінок порівняльної таблиці і такі досить суттєві запозичення. Я так розумію, що це. Боротьба буде йти далі, і знов-таки наше щире дивування, що ось же, ось же встановлено факт плагіату, ось же так змінюється нормативка, так, змінюється ситуація, але є, на жаль, колізії достатньо однозначні. І, в принципі, в даному випадку, от з моєї точки зору, як людина, яка займається передусім якістю освіти, а академічна доброчесність це одна з складових, важливих відповідно до закону про вищу освіту якості освіти. Якби особа пішла шляхом аналізу всіх фрагментів, чому, де, що і як, то тут, можливо, були б шанси на конструктивний діалог, розуміння. І інакше пішла історія в даному випадку. Досі ми перебуваємо в таких певних медійних колізіях. Чому ж такі колізії вникають? Якщо ви були уважні, а не просто були присутні на нашому заході, шановні колеги, ви могли б звернути увагу, що в нас чомусь. Не було тут кандидатів. Ну з кандидатами, як правило, просто. Один з кейсів кандидатів, від якого ми жахнулися, була дисертація, яка практично повністю була запозичена, але тільки географічні назви змінені. Чому з кейсів кандидатів більш прямолінійні? лінійні? Не було в моїх прикладах кейсів ПІЗДІ. Ну, можливо, тому що дуже проста, однозначно читається нормативна база. Що у нас з доктора? Ну що ми з докторами, зараз розберемося. Перше, що було в ті періоди, коли захищалося більшість людей, щодо яких були скарги? Було, зокрема, наприклад, один документ, да? затверджений 97 му чинність, чинність втратив документ 2007-му, коли було, був новий порядок присудження наукових ступенів, Досить таки просто. Що дисертація знімається з розгляду незалежної від стадії проходження без права повторного запусту? Це більше нічого, більше нічого. Що далі в нас як справа рухається? Колізії вимог 2007 року. З'являється ще один цікавий абзац: про те, що виявлення в дисертації, автору, якої вже видано диплом доктора чи кандидата текстових запозичень, це підстава для порушення клопотання про позбавлення його наукового ступеня. Тобто, це вже такий, знаєте, завершальний. Крок. І до цього порядку додавалися ще основні вимоги, які на той час, як Біблію вивчали аспіранти і докторанти, як же оформляти дисертацію автореферати. І тут виявляється така цікава річ, що да, посилання потрібне на матеріали, на джерела, на окремі результати, належно оформлені, загальні правила цитування. Але згадується такий важливий момент, як не цитування. Ми цитування, то можна передати своїми словами, переказати, викласти думки інших авторів, це не позбавляє необхідності надавати відповідне посилання на джерело. До цього треба бути дуже уважними, тому що часто наші опоненти кажуть, що ми ж ми ж просто передали, а там в списку публікацій все є. Ну буває буває людська неуважна, буває технічна помилка. але... Мабуть, варто було все-таки пробувати якимось чином е, пояснити наявність цих в дисертації. І ще одна важлива колізія щодо докторів наук доктори наук, як ви бачите на цьому слайді, стали певною мірою заручниками ситуації, тому що, я думаю, ви пам'ятаєте, колеги дорогі, в нас не так давно з'явилися доктори філософії першої освітні програми 2016 року. Тобто тут часові межі зрозуміли. Людина провчилась на доктора філософії захистилася, ось воно було все недавно. Все було в сучасному нормативному полі так? щодо академічної доброчесності. Але дещо інакше у нас з докторами наук порядок присудження, позбавлення наукового ступеня ніяк не обмежує, ніяким чином не обмежує в часі. І оті всі вимоги. 2007, 1997 року вони то начебто до тих людей, які відповідні роки захищалися чинні. Але при цьому даний порядок не обмежує можливість позбавляти наукового ступеня доктора наук, яка каже Андрій Петрович Бутенко, навіть якщо це Михайло Сергійович Ружевський. Що буде як цієї непростої ситуації? Ви бачили, скільки, скільки історій найрізноманітніших, і це тільки незначна частина, це є якісь такі найбільш красномовні моменти. Мабуть, важливий вихід для нас, з вами всіх в академічній спільноті, це все-таки ухвалення закону України про академічну доброчист. І тут, колеги дорогі, мабуть, не даремно ми сьогодні зібралися і зібрались ми не тільки, тому що сьогодні день вишиванки. Десь наукову роботу не тільки можна шукати, не тільки можна порівнювати з пошуками відповіді, а можна і з тонкою роботою вишивальника-вишивальниці порівнювати, тому що ти ще тільки в голові чи на схемі маєш цей узор, цей візерунок, і ти маєш його вишити, і він має виглядати досконало, які там вузлики з цієї сторони, то це вже інше питання. Ми ще мабуть, не відпадково зібралися на цьому тижні. Тому що комітет, якщо ви звернули на це увагу в новинах, комітет освіти, науки та інновацій е рекомендував подальше проходження, подальше затвердження е проекту закону України, подальший розгляд відповідно до процедури про академічну доброчесність. Е дуже важко борився. Цей закон було кілька проєктів, без кінця вдосконалений. На наш вебінар реєструвалися, я бачила люди причетні безпосередньо до цього закону, зокрема, пан Євген Ніколаєв, який багато сил душі, знань, досвіду вклав в цей документ. Можливо, ще хтось я не помітила, все-таки 400 осіб зареєструвалися, ну, під 170 присутні це вже чимало. І <кій> Чи... в чому плюс цього закону? Іноді кажуть, що це наш унікальний досвід, ні, насправді інші європейські, зокрема країни, також намагалися унормувати проблеми академічної доброчесності та порушень академічної доброчесності, є уточнення процедур, є встановлення академічної відповідальності, причому на різних рівнях освіти це теж дуже важливо стосується не тільки вищої освіти. Різні види порушень, що може робити заклад, що може робити міністерство, що має робити національне генство, що має робити власна особа, наукова установа і так далі. Обов'язково і мені дуже імпонує цей момент, що все таки має бути інституційна залученість закладу освіти, будь-якого закладу освіти, звідти все йде. Як заклад освіти організував роботу спеціалізованих прав захистерів магістерських робіт, написання курсових робіт і так далі, і так далі. Без цього неможливо. Просто одна установа, на яку зараз покладені ці обов'язки, зробити то нічого не може. Ну і є певне визначення термінів застосування відповідальності в часі. Тому було дуже важливо. Якби цей закон був ухвалений, і все було б унормовано ще з однієї причини. Що... Причина ця досить проста. І це також дискутується в національному агентстві. Знов таки комітет з етики нагадує, представники науки і представники освіти або й того, і того, і ми дуже добре розуміємо складнощі, проблеми і виклики. І... Колеги дорогі, я хочу звернути вашу увагу, що ми розуміємо важливість перше дієвості правил для всіх. Це, це важко, це складно, але це мало бути. Наступний момент: що людину спочатку треба навчити висунути певні вимоги, ну а потім вже від людини вимагати нас в нашій ситуації е, є певна парадоксальність, тому що це ці речі постали паралельно. Тому важливий такий закон, де є і певні в хорошому сенсі декларативні речі щодо академічної доброчесності. А зараз вичерпані мої, власне, 40 хвилин, якщо відміннусувати статне слово, і ми перейдемо з вами до питань та відповідей. І, шановні колеги, не так багато запитань, як багато добрий день. Це теж тішить, тому я на запитання ваші? Спробую відповісти. Є запитання щодо того, чи розглядаються студентські роботи? Національне агентство не має повноважень розглядати студентські роботи. Прекрасна фраза, дуже, дуже мені подобається. Це в нас такий дуже, дуже гарно мислить і швидко. Який відсоток цитування є плагіатом? Цитування є цитування. Є три речі в роботі, які можуть бути. Фактично чотири насправді, які можуть по-різному інтерпретуватися. Річ перша класична цитата, нормальна, класична цитата, лапки або посторінкове посилання, або квадратні дужки відповідно, відповідно до стилів цитування, тут же їх, їх є. І є. Прийняти. Нормальне цитування. Скільки його може бути з нормального звичайного цитування? Це не плагіат, воно оформлене. Тут можна говорити про несамостійність певну дослідницьку. Ну, можливо, для бакалавської роботи. Це не так погано, наприклад. Ми говоримо, що щодентська робота не розглядається, але ж ми говоримо і про академічний твір взагалі. Тому тут питання вимог спеціалізованої ради, вимог галузі. відповідно, до... Далі можна вже про це говорити і говорити. Наступний момент це... Власне посилання відсутні, от з яких причин? Тобто, якщо посилання відсутні, це, це погано, це зле, це неприпустимо, і тут говоримо про плагіат. Тому, коли наші окремі заклади вищої освіти геніально пишуть у своїх нормативних документах, що якщо 20%, то це цей плагіат ще не плагіатний, то це, звичайно, не Може бути ще одна річ, колеги, шановні, про які я, яке я сказала. Також дискутабельне питання. Я сказала про це, коли згадувала про нормативний документ, pardon, про основні вимоги 2007 року, про невласне пряму мову. Тут так само. Тут важ дуже складно за це з одного боку карати, з іншого боку, треба говорити, що тут використовувати треба обмежено. Так, в 2000-х роках, на початку 2000-х ширше аспіранти, докторанти це використовували, не власне прямо мова, передача домов іншого автора, але тут джерела також треба вказувати. Ну і нарешті плагіатний плагіат, коли от, умовно просто шматками списано. Тому, коли заклади пишуть, Свої вимоги, то треба про щось говорити, так? Щось конкретне встановлювати, не казати про плагіат. Може бути цитувань, для, хай буде для бакалавра 20%. Але візьмемо так, якщо це робота з літературознавства. А там багато цитат. Цитати з художнього тексту, і ті люди, які будуть ознайомлюватися з цією роботою, ну, навряд чи будуть читати цей художній текст. Суперечливе питання, можливо, там цифри мають бути більше, менше, плюс-мінус. Тому. Заклад в межах автономії в своєму документі має встановлювати. Заклад в межах автономії так само, щодо PHD не забуваємо, що зараз це освітньо науковий рівень, що дисертація PHD — це власне кваліфікаційна робота. Тобто десь підходи мають бути як до кваліфікаційної роботи. Тому залежить від галузі, залежить від за... закладу, залежить від в... кваліфікаційної роботи. Кількість інших правильно оформлених цитат це питання достатньо просте цікаве питання в міжнародній практиці розділяють поняття дослідницької та академічної доброчесності research integrity and academic integrity, що, стосує, що традиційно стосується провадження наукової та освітньої діяльності. Чи вважаєте ви за потрібне вводити таке розділення понять в Україні? Ну, думаю, що не тільки мене бентежить, власне, термін академічна доброчесність, оскільки йдеться взагалі то про академічну чесність. Так, і Вже термін прижився. Термінотворчість це окрема дискусійна платформа, так би мовити, можливо. Але колеги, давайте зараз не плутатися. От у нас є академічна діяльність, яка включає певною мірою і науку, особливо науку ЗВО. Боюся, що такий розподіл трошечки заплутає в нашій ситуації і дослідників, і студентів, і викладачів. Можливо, поки що не чіпаємо, поки не унормується і не вирівняється ця, ця прекрасна історія, історія достатньо непроста. Так? Колеги, я гортаю чат. Тут є питання покликання на канал, тут, шановні колеги, вітаються і розказують, з яких вони закладів, і, і ми їх страшенно бачимо, тому що географія неймовірна, географія надзвичайно цікава, але поки що запитань на цю хвилину я більше не бачу, зараз догортаю до завершення, Ніхтось ніхто все-таки е, дописує. Прекрасно, два запитання, обидва мені дуже подобаються. Існують так, штучного інтелекту, види форми і різновиди, які перефразують цитат до повної невпізнаності, прокоментуйте цю ситуацію. Колеги дорогі, це виклик нам, виклик дуже серйозний. Маса, і це прекрасно. Розмаїти круглих столів, вебінарів, навчань в Україні, де ми з вами вчимося працювати, вчимося певною мірою протидіяти штучному інтелекту, дивимося на досвід наших зарубіжних колег. і... Розуміємо, що хтось взагалі хоче заборонити студентам користуватися штучним інтелектом в академічній діяльності, хтось навпаки шукає виходи, як його можна використовувати. Якщо, про мене, як про представника комітету з етики, щось треба з цим робити. Так? Треба унормувати, очевидно. Страшно зарегулювати, але треба унормувати, тому що ми ризикуємо тим, що люди. От мене лякає те, що люди відучаться думати самостійно. А мені, як філологу, який в принципі, бачить, бачить людину через слово, так? Ну, взагалі трошки так чуже це, і тому тому віддаю перевагу основним екзаменам. Тут вже треба говорити, розказувати, і спілкуватися. Ще одне запитання: напевно, прийнятий закон, про який ви говорите, не буде ідеальним, чи не створить його прийняття, ще більше проблем дискусія перейде в сферу юристів. Е, ризики такі є, але діватися нікуди. Тому що якщо це не перейде в сферу юристів, то ті, вибачте, конфлікти, які ми з вами бачимо, які я трошечки вам висвітлила в своєму виступі, то ці конфлікти, по-моєму, скоро перейдуть, перейдуть в сорокілірів насправді, тому що ну, конфлікти вирішуються. Це неправильно, конфлікти вирішуються силовими методами. Знов-таки вертаючись до суддів, ви кажете, перейде в сферу юристів. Так, вже перейшло в сферу юристів. Приходить адвокат, виступає як на суді, тими самими формами там, прецедентами, апелює до статей тих законів, які взагалі не релевантні до нашої діяльності. Тобто, на жаль, воно вже перейшло одразу в сферу юристів, які керуються судовими практиками, не практиками педичної діяльності. І власне потенційні наші, умовно кажучи, порушники, так. Коли в суд подають, вони ж говорять про що? Зупинить розгляд скарги. Вони не говорять про те, що вони доброчесні, вони говорять про те, що треба зупинити розгляд скарги. Тому з юристами тут, на жаль, на жаль, все печально. І я хотіла звернути вашу увагу на один цікавий, достатньо не, не суперечливий, а неймовірно цікавий текст, вийшов наш річний звіт, вийшла наша доповідь про якість вищої освіти. В річному звіті є один з розділів. Саме аналіз роботи комітетів, головою комітету Артемом Мортюховим з індексами, коефіцієнтами, елементами публіцистики, дуже цікавим аналізом. Тому привертаю вашу увагу до цього тексту. Якщо хтось хоче трошки глибше розуміти специфіку нашої роботи, Чудово. тут репліка на питання це і викладені своїми словами чужі ідеї без посилання на автора. Абсолютно. Абсолютно погоджуюсь, немає тут е ніяких сумнівів, що так воно є. Е і ви зрозуміли з моєї інтонації, що тут буде але, і але буде дуже просте. Встановити важко, хто де яку першу ідею е народив. Ви знаєте, що в світовій науці шукати автора неймовірно складно. І. Автор саме ідеї. Так? Тому що іноді йде ну, рівень науки в якомусь напрямі підходить до розв'язання певної проблеми, прикладної, наукової, немає значення. І іноді не один автор, а два, три підходять. От хто перший пише, хто перший опублікує, хто перший. Більш пізні частини, скористається авторським правом, то й вважається автором. Хоча насправді не завжди він має право першості. От така, от така специфічна історія. Тому, колеги, тут констатація факту достатньо проста. Наскільки я розумію, питання у нас майже завершилися більше я запитань а є, є. чи чи доводилося комітету розглядати ситуації, коли захищена робота не мала визначеної положеннями достатньої кількості публікацій, що чекає в такому разі автора? Колеги, це питання на наше повноваження, це повноваження в принципі Міністерства освіти і науки, порушення такого плану. Тому ви знаєте, мабуть, що національне агентство супроводжує таку систему, яка називається СВР, спеціалізована вчена рада, якщо говорити де здобувачі ступеня доктора філософії, розміщують свої матеріали, зокрема, зокрема, публікації належна кількість, фохова відповідність, але аналізує цей момент МОН. І МОН може сказати: так, оце опоненти тут не відповідають, або ще щось не відповідають. Зупиняємо, подавайте ще раз і і будьте чимним більше. Більше поганого нічого не робіть в цьому плані. Тому, з нашого боку, автора нічого не чекає. З точки зору міністерства мені складно сказати, що що на кого чекає. Це не наші повноваження, це не наш функціонал. Ну що ж, шановні колеги, я так розумію, що ми вклалися в визначений час. Всі, очевидно, трошечки. При, е, е, при тій інформації, яку отримали, мають про що подумати, тому не так багато запитань. Щиро дякую за участь. Сподіваюся, що ви бережете себе і, попри залученість до освітніх наукових процесів, думаєте і про безпеку, і вчасно. Вчасно реагуєте, не дай Боже, на тривоги бережете себе, свої родини, своїх студентів. Всім гарної наукової роботи, всім успіхів і дякую. На все добре.